За добу, що минула, українські захисники ліквідували ще 560 російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили 19 артилерійських систем росіян, 11 бойових броньованих машин, 3 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня, 5 засобів протиповітряної оборони та 20 одиниць автомобільної техніки. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 13 серпня такі. Українські воїни ліквідували більше як 253 850 окупантів. Російська армія втратила 4298 танків та 8335 бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 5072 артилерійські системи загарбників. На 713 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 477 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 315 літаків та 313 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 7543 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4204 безпілотних літальних апаратів ворога та збило 1379 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 760 одиниць. Дані уточнюються.